так, сейчас вот женщину, она тогда сейчас пирокировка. парамедик наш, да? Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Що можна сфотографувати цю кавалькаду чи ні? Можно. Евгений Александрович, можно вас на минуту? Все, все по машине. Да, сфотографируемся и поедем. Иди сюда. Женя. На руки, на руки. Обережно, там машина, Наталя Іванівна, зараз Подожди. фотографії машини. Хто ініціатор всього цього? Повірте, я такий. Я написав одному блогеру, кажу, чувак, у нас є змога допомогти людям в Бородянці, Бучі. Готові поїхати. Він каже, окей, давай я виставлю сторіс в інстаграмі. Він виставив сторіс, мені написали вночі, десь в час ночі, 2 людини. Ми організували збір потужний і поїхали. І все. А як тебе донесло волонтерство? Мене? Там в воєнкоматі не взяли, то прийшлося щось зробити. А самовільно в тероборону. Ми ж поїхали, ми спочатку перші 2 дня ми людей в барі приймали, вони в нас ночували, бо на кіпіші всі були. Потім ми поїхали з Женєю в Київську ТРО, там якраз вже починались бої за Київ, ми думали, все, йдемо в Київське ТРО, будемо помирати там, взагалі за Київ. Ну, не вийшло помирати, і ми вирішили, будемо волонтерити. І одразу почали там дзвонити всім, обдзвонювати, шукати. Спочатку все своїми руками шукали, а потім вже потроху знайшли, там в когось памперси брали, в когось то, і так по чуть-чуть збирали. Ліків нам багато поставляли. Я за весь цей час, я думаю, після війни фармацевтом може бути без освіти налегке. 2 рази дзвонив в воєнкомат. Там є така чудова жіночка Свєта, вона дуже раніма. Вона займається нами, призовниками 2002 року народження. І вона така, я їй дзвоню, кажу, Світлана там по батькові забув я. Кажу, хочу служити в армії, давайте, куди йти? Вона каже, Коля, зараз починає плакати, я їй кажу, Світлана, ви мені скажіть, що робити? Вона каже, Коля, зараз передзвоню. Думаю, уточняє, там списки, може дзвонить, каже, Коля, йдеш в Гатнянське ТРО, записуйся, і то тобі служба. Я кажу, Світлана, то не то, я вже там записаний, я хочу в ЗСУ. Вона каже, Коля, в ТРО там, якщо що, тебе знайдуть, наберуть. Потім другий раз їй подзвонив, вона каже, Коля, ти ще малий, ти не служив, з тебе толку мало, тебе просто вб'ють. Я такий, ладно. Коли? О, Жені. Да, Жень? Ага, добре. Добре, давай. Сказали за блокпостами трохи чекати, сильно не їхати, бо можуть довго досматривати остальні машини. Це до війни ще було. Це до війни ще було? Ось так? А це от вже... Ой, тут цілі квартали. Как там вообще? Я ж приїхав тоді з цієї ТРО, кажу, мама, я може ненадовго, може мене сьогодні дьорнуть. Вона каже, я тобі броніка пошию. Знайшла якусь там ткань, щось пошила його. Броніка, 2 розгрузки, 2 броніка мені і Жені, 2 розгрузки, мені рюкзака. І каже, все, хлопці, їжджайте. Мама моя, це просто, я не знаю, золота людина. В перші дні війни в нас сиділо ж дуже багато дітей. В підвалі, у нас великий підвал, близько 30 людей було. Вона всіх там успокаювала, все, була командиром цього підвалу. Щось на 3-й день війни, коли ми з цього ТРО вернулись, чи не на 3-й, там на 2-му тижні війни з ТРО ми повернулись, мама каже, Коля, роби мені коктейлі Молотова, або русню палить. Кажу, мам, успокойся, ще рано. А потім вона намутила ткані і почала бронежилети шити. Розгрузки, аптечки оці. Пластини. А пластини намутив мій отчим. Вони знайшли десь на металобазі залізо, поїхали, простріляли його. 7,62 тримає, 5,45 бронебойні тримає. Вона легка сама по собі. Ті, хто нікого не хотіли вже брати чи за віком, чи за станом здоров'я, кудись створили загін старпьори в теробороні.
І рванули перші дні в Гостомель, а потім тримали оборону біля Червоного Виноградаря, потім на Берковцях. Там і розгорнули і первий госпіталь, і були в них, на жаль, і 200. Хлопці оборону дуже сильно тримали, коли підійшли до Берковців. Перший бій між Пущі-Водиці і Берковцями. Але на допомогу прийшла наша вертушка ЗСУшна до хлопців. Ось такі, я покажу ось один. Такі дядьки створили цей старпьори. Уже люди у віці, теробороновці. Такий народний артист України Сергій Бойко. Це Саша Джовдєд. Це я. Тоді достой. Це заправочка колись була. Да. До речі, бром. Це ж російська компанія. Бромон АТБшка. Я тут колись купляв собі снікерс. БМП. Та там зараз їх по дорозі буде стільки. Що тут, мабуть, горки біля нас. Давайте кажу, вас зніму. А мене навіщо? Я ж не цікавий персонаж. Це від мами? Ні, це у нас з нашого села шили. Так. Це наша ткань, ми їх підшивали довго. А зараз у Боярку привозять постійно дівчата, ці що зґвалтовані. Спочатку Боярку привозять, а потім перекидаючи в Ахмадіт чи в обласну. Каже, страшне, вчора з медсестрами говорила, розірване аж до всього, до середини. Каже, зуби всі вибиті, ці 12-13-річні дівчатка. І цю ж дитину привезли 2-місячну, вона не вижила, дитя це. Там понятно було, що все, каже, розірвано все аж до самого до горла всередині. Це не вижено, це вчора розказували, бо кинули ж кліч, що треба срочно люди в морг, в Боярку. Бо звідси з траси і з цих окресних всіх кружних населених пунктів, які звільняють, везуть на Боярку морг. І найближчий морг, що одразу Джерейна забитий, на Боярці вже складають просто перед моргом. Треба люди, які з міцними нервами, хто може замінити тих волонтерів, щоб допомагати ідентифікувати. У нас теж просили привезіть мішки для трупів, бо страшний дефіцит, кажуть. Ну, да. То я написала, що якщо треба терміново у морг, сказали, що може з середи треба замінити буде тих людей, що зараз там довго не витримують фізично, психологічно. Це живий. У
мене в Бородянці тітка, сестра моя двоюрідна жила. Тепер ж з пам'яті прізвище просто вилетіло. Думаю, все одно будемо там, я хоч під'їдемо, подивлюся, чи хата стоїть, чи ні. Це вже, каже, нам люди передали, що ваша родичка і вся сім'я її, це ж розстріляна в Матижині була. Ну, я не спілкувалася багато років ні з ким, років як мінімум 30. Ну, як повернулася з Афганістану, по суті, я перестала спілкуватися взагалі з усіма. Посттравматичний синдром був довго, з війни я так і не повернулася, по суті. Потім почалася інша. Війну. А? З війни в війну. Ну, а потім почалася інша війна. І після контузії в Іловайському Да, Наталі я так подумала, що вже я більш ніколи ні до якої війни ніде не повернуся. На жаль. Ну, я не повернулася ще з тієї афганської. Мабуть, так якось вийшло. Через те і... Якась ошибка. Пластина тут саморобна вдома робили. Гума цього протирикошетна. Оця от штука. Залізом ми його прострелювали, 7,62 тримає. Бронебойний тільки 7,62 не тримає. А 5,45 бронебойний теж тримає. І ззаді така м'яка херня, це щоб ребра не поламала, якщо раптом потрапить. І витримає. Ззаді така сама штука. Мама робить. У мене друг в полон попав, мій найкращий. І він розказував взагалі дуже багато страшних речей. Те, що їх в Гостомелі заставляли окопи русакам копати, то таке там трупи їхні носили. Це його найбільше от кошмарило, що каже, там береш чувака за руки, у нього руки відпадають. Чи там кіші тазиком носить, наприклад. Потім їх повезли в Гомель, а потім в Курськ. То в Курську над ними саме мінти вже знущалися. Ну, їх там привезли в якесь палаточне містечко спочатку. Всіх там побили по 20 минут, класика. Потім зв'язали їм руки і сказали бігайте. І вони кругами просто бігали.
цілий день просто бігаєш кругами. Там 2 дня вони так бігали, потім їх вже в тюрму закинули. Ну там теж, каже, довго, там і на колінах по 10 годин стояли, бо чекали черги на допит там. І кормили там, каже, одна ложка гречки в день і 20 грам води. То вони казали, що конденсат зі стін злизували і льод з піском топили і пили, бо дуже води хотілося. А потім вони там сиділи, потім, каже, саме стрьомне в тюрмі, це коли називають твою фамілію, бо ти не знаєш, що з тобою буде. Назвали його прізвище, мішок на голову, руки зв'язали і, каже, повезли до цього. Спочатку вроді в Сімферополь на самольоті, а потім пересадили вже в машини, оділи вони ж форму і очі відкрили їм, то вони вже їхали, не знали, куди їдуть, звісно. А потім, каже, коли на кордоні з Херсоном побачив український прапор, каже, я такий був радий його бачити. Каже, я ніколи в житті не думав, що я буду плакати через те, що я бачив український прапор. І потім, що обміняли, і обміняли. Він попав якраз в першу хвилю обміну. І все. Потім одзвонився своїм, каже, все, в Запоріжжі обміняли. Там теж свято було. Я відосики бачив там з центральної вулиці, от просто людина їхала, знімала, то там взагалі жестяк. Там тупо будинків нема. Там зазвичай показують один будинок, якого там 10-поверхівка рознесена, а там вся вулиця тупо рознесена. Мы почти приехали. Мы сейчас доезжаем до блокпоста, останавливаемся и ждем нас этот чувак. Це я тут працюю із, ось зараз би лікарня наша, є амбулаторія нова моя построєна. Ліків ви ніяких не везете, ні? Я не знаю. Не знаєте? А ви? А я головний лікар, да, центру сімейними лікарями керую. Я начмет тероборони. О, бачите, як хорошо. То ви теж доктор. Вон наш центр здорово. Це я... афганський. А, понятно. Ну я фельдшер теж, я друге училище закінчував. Віктор, дуже приємно. Женя. Жені, приємно. Женя. Ого, ось одні Жені. Сергій, так? Валюша, а ну йди сюди, да, Миколаївич, привіт. Валя, я тут. Сейчас. Ой, Боже мій. Мішки для трупів, мабуть, давайте мені. Ні, в мене 10 є пакетів, Ну, я, мені гроби заберу і треба буде, бо завезу їх в треба Ірпінь. перепоховувати, Хорошо? так же не годиться. Добре, я заберу, бо просив цей головний лікар Ірпінської лікарні. Добре? У мене 10 є. Більше того, бомба ще лежить, не розорвана. Ще приїдуть, заберуть, бо нас бомбили. Ми можемо собі Ви зайдете, звісно, подивитесь. Далеко до пам'ятника Шевченка? До пам'ятника зараз підемо. Дайте 10 літрів бензину, у них що? машина стоїть. У них машина он стояла. Мене немає, Може, бензину за мені 0. взяти?
отам завалили були б дом і підвал. Ну, були ж люди у цих же підвалах. Представляєте, її собаки знайшли, люди кричали, і вони обнаружили. От, і вона їм оце всю цю окупацію от, носила туди воду, і їх витягли живими ось недавно, 8 чоловік живими. Боже, Ви можете уявити? Оце вам Таня. Да. Оце єдині, які вони вижили з усіх оцих, ми ж не знаємо скільки. Тут тоді витягли 26 чоловік, знову розвалена. Оце вчора чи позавчора 19, ну вони всі загиблі. От, а ті 8, представляєте, вони живі. Вона їм така щель, вона туди їм спускала воду, і там, я не знаю, може їсти ще ж там щось давала. Ну, во всякому случаю, вона воду їм давала. Ну, ви знаєте що, це не війна. Це геноцид. Це не війна. Це не може так бути. Це просто будинок от від частини немає. Вони заходили до нас в хати в села. Вам люди розкажуть. От, вони просто не бачили і не знають, як люди жили. Вони кажуть, ох, як ви жируєте. От, ви жируєте, чим ви жируєте. Показали, мого чоловіка брат. Там замітно, так? Так, в Загайцях, там взагалі село. Як зайдете, там взагалі вщент. Ви знаєте, вони зайшли, ви жируєте, у вас трактор, комбайн. А він каже, так у мене ж 2 гектара землі. Він держить хазяйство, все. От, работать треба, розумієте, а не там стоять. Ви правильно кажете, потрібно працювати. Вони цього не бачили. Вони зайшли в будинок, побачили, що унітаз. В будинку, да, в частному, в селі. У них унітаз, у них там нормально ванна, все. Для них це розкош. Із школи ж попросила, бо в сьогодні вже взагалі нічого в нас не було. Да. Ні, так заїхали. Перша машина заїхала. Оце які гарні, красавці. Ой, Тарас. Вот, а что это лабрадорчик, а? Що, все, так? Любовь? За любовь. Все, десь так. Гарячих вже нема, вони остили. Вони остили по дорозі, а Ще один на цепочці. Наших людей знайдеться костюм. А ще одного. Ще должен знати. Іду. Сережа, де ти там, сонце? Іди сюди. Подивись, які красиві такі. Так, сьогодні в мене вже А люди ще не взагалі, Сережа, це от від нас Таня і Володя, ну їх немає зараз. Це взагалі, от люди, ну я казала, на них треба просто молитися. гранати самі розмінірували. Так, це я. Гранати, базуки, все позабирали, під окупацію поховали, а наші мотили. Багато чого, ранених з-під обстрілу вивозили. Гуманітарку. І все по цьому. Буде бажання, я подробно розкажу. Одноразовий. Ставте, потім розбираю. Потому что, Наташа, выходи оттуда, там тебе делать нету. Мужики, растягивайте, что здесь наставили. Це ліки. Ще одна. Хорошо.
О, інфуроксазін, полоза, хорошо. Ми привезли дуже багато. Сіль, олія, крупи, макарони, консерви, молоко, потім консервація, гігієна, мило, прокладки жіночі, печиво. Ну дуже багато. Говка! Все ціле доїхало і люди отримають допомогу, яка їм дуже-дуже потрібна. Місія виконана. Вова, ти нам, да. Слава Україні! Стояли там, танки стояли, з другої сторони танки. Це страшне, 3 рази провіряли нас, 3 рази. Добре, що хліб. Ви в хліб сховалися? Добре ночували, а воно кругом нас падає, бомби летять, так свистять. Гради. Сильно страшно. Все, нам криші порозкривали, вікна, все. 2 неділі говорили пацани. 2 неділі. Це ужас. І в 3 часа ночі, і в 11. Спали під Лягали з Богом і вставали з Богом. Родянка, Загальці, це ужас. Її качали. Наступляння таке було, що... Ой, як зайшли, то почали стріляти, хто куди. Ой, пережили гарно. Така не переживайте і допустіть сюди. Коли тут ходили, то сказали, вже охорона гарна, що вже... Я думаю, що Вони вже обобрали тут. Повитягали. Хто в'їхав. ходили все по домам, так, Конечно. до кожного. Звісно. Ходили з хати в хату, з хати в хату. Той тут був, хто стався, здівалися. Ставали на колінка, ставай. Наставить. Ідемте, покажу вам бомбу. А її вже трошечки там розмінували чи ні? Вони сказали, одільно приїдуть і Отдельно? заберуть. Так. Угу. Так що вона... Але вона безпечна, так? Ну так, да, сказали не трогать. Каже, головне молоточком не бий. Таке. Авіаційна, так? А вона не розмінована? Так, не розмінована. Ну, не будемо близько підходити. Всі, так всі. Ліра, давайте журналістку. Одна так і лежить. Оце прилетіло до нас 5 числа. 5 числа утром, оце так людей, всі ці балкони вивалились. Смотри, воно там ще ж. Да. А це ж ракета? Вон ми підходимо в гості. Да, працюємо. Ну, в будинках ще там торчать. Где Маша? Привет, фотографируй меня, пожалуйста. Капець. А, побоялися. Ужас. Дама лежить. Красивая. У те вікно вдруге залетів, як воно мені внука не вбило, аж у подушку осколок залетів. І якраз на дивані, і це, видно, нижче трохи спав, а воно в осколок прямо у подушку і застряв. У нас тут вивіску ми зберегли, прапор ми сховали. Я ще не принесла прапора. Тут відкрито. От, бачили, оце позабивали, бо... Вони тут жили, так? Ні, вони не жили тут. Це у нас в окупації, бо це після бомби, тут повишибало ж вікна. Ми тут позабивали, в нас же була тут гуманітарна допомога і все ми тут були. А, як центр був, так? Да, у клубі ми видавали. Да, бачили ось. Тільки ж як його видавати зараз дітям, коли воно потопкане.
Я ж не можу. Сапори вже були в нас. Хто? Сапори. Вже тут були, так? А чого вони ту бомбу не забрали? А вони не можуть, то друга ця забирає. Вони повинні приїхати спеціальну машину. А, да, это ж ДСС. Із тим, да. Вони приїдуть. Це вже я приходила, убрала. Ви знаєте, що саме інтересне? Що працюють замки. Представляєте? Бачили? Це був мій кабінет. Мені було тут затишно. Так нема що. Я староста, як голова, сільський голова хай буде. Тільки що зараз... Правильно? Это Ні. нет, это не школа. Ні, це не школа. Я думала, что всього школа. Думала, округа. почему вы... Я сільський голова всіх оцих 5 сіл. Понятно. Це Всё, староста понятно. зараз. Школа в нас на другому поверсі. Ага. У нас Тетяна Миколаївна, директор, боже мій. Ви батьки знали, які в нас дітки чудні. У нас якраз перед тим на Миколая було такі гарні. Мені приносили. Це самі робили маленькі, я їх оставляла. І оцей цвіточок, щоб ви знали, оце він стоїть, це вазон зацвів. Це ще при окупації. Їх, кстати, ніхто навіть не виніс і не викинув. У нас отак дітки були, вони приходили, а там цвіток. І оце він приніс. Там Саша. От так він і остався. Я його не вбираю. Це поділочки. Тоже. Тому що робили своїми руками. Тебе такі осколочки. Металеві. Син мій позбирав і їх лежать. То це жінка моя впала зразу і таку руку накрила голову і такі ляп-ляп-ляп-ляп по їй. По мені по курточці, я так таки успів нагнутися. А внучка зразу каже, ну що, пішли, будемо ночувати у хаті. Ні, дідуля, у погреб, там безпечніше. Все, поїхали? Поїхали. Все, мої красуні, я вас люблю. Дякую Будьте вам. здорові вам, щасти вам, дітки. Щоб все у вас получалось і моглось. Будете десь тут рядом, Шевченка 54 вулиця. З нами в полоні сиділи. Коротше, пацан 15-річний і жінка вагітна теж. Всіх підряд забирали. Підряд. Да. Ну навіщо їм? Жінка вагітна і хлопчик 15-річний. От ще не гарно так робити. Що там?
Де? Там? Черга.